Дивіться, ребят, я, в принципі, все життя працюю фінансистом, нічим більше не займаюсь, в мене 4 освіти, зараз працюю над 5-ю, пишу докторську з економіки, тобто все життя навчаюсь з практичного досвіду. Я вам це розповідаю, ну, відверто кажу, не для того, щоб якось там похвалитися або повіпендрюватись, типа, просто щоб, ну, ви знали ті питання, які ви можете мене питати. Тобто от я вам розповім свій бекграунд і щоб, ну, був певний діалог. По-перше, мені було б дуже приємно, щоб чим більше з вас включили камери, ну, тим мені приємніше. Тому що спілкуватися зі своїм монітором, то, ну, не прикольно. Дуже дякую. Там Лідія, Делі, от Владислава включила, Марія. Ви все одно маленькі, тобто я не роздивлюсь там вашу цю, як її там, який якість макіяжу. Ось так, що просто, ну, спілкування набагато, ну, живіше буде, коли ви включились. Дивіться, я 17 років займаюся корпоративними фінансами. Що за ці часи робив? Спочатку кар'єри мені реально підфартило, і мене взяла англійська компанія головним та єдиним бухгалтером. Тетяна, класно виглядаєте. Я теж іноді дивлюсь, так поправляю собі. Дякую. От, і 3 роки я працював ну, спочатку кар'єри. По суті, в мене був хед-офіс в Англії, одразу стандарти міжнародної фінансової звітності. І було так цікаво, коли ти питаєш потім вже їх, а чого ви взагалі взяли такого юнця, як я? В мене ж ніякого досвіду нема. І, ну, типа, нафіга я вам такий потрібен? В мене тільки освіта і, типи, ну, практичних навичок нема. Але вони були зацікавлені в тому, щоб, ну, щоб не перевчати, знаєте, там пострадянське, українське, ну, якусь свідомість, не перевчати її на міжнародні стандарти. І, ну, для мене це був дуже повезло, дуже якісний, класний досвід. Ось, це був неприбуткова організація, і 3 роки був контракт. Після цього я вже мене схантили в Донецьк, і, ну, там була така посада, керівник відділу консолідації та управління активами. Тобто це компанія «Укрінтерпродукт», «Лауфер», хто може там колись, там, може хтось є там, мої земляки. Я насправді народився в Донецьку, а з 2000 року вже в Києві проживаю. Ось, і там була така компанія, я, по суті, для них консолідував звітність 120 юридичних осіб. Тобто, власне, що таке консолідація звітності? Коли в тебе дуже багато підприємств, а ти бачиш один звіт, один фінансовий результат, незалежно, це хліб, це дистриб'юція масла, шроту, незалежно, чи це якась переробка, виробництво. Тобто, ти бачиш один звіт, в якому є чистий прибуток твого бізнесу, де ти бачиш одну цифру, все, що в тебе є, і все, що ти винен. Тобто, ось такий в мене досвід був. Цікаво, знаєте, що жодного разу по пересуванню по моїх кар'єрах, по росту, не було того, що от я це вмію і перейшов кудись, де я це ж роблю. Кожного разу при зростанні було дуже багато речей, які я не вмів. От, ну, я практик, я все життя, знаєте, ну, працюю своїм мозоком, своїми руками. І от, ну, такого звіту мене ніхто не вчив робити. Потрошку якось воно виходило, і, по суті, власник насправді перший раз тоді побачив все, що в нього є, все, що він винен. Цікавий був дуже досвід. Після цього я вже от біля 13 років працюю фінансовим директором. І в минулому році, просто ви сьогодні до мене в гості прийшли, зазвичай це показати важко, але в минулому році я увійшов в рейтинг там топ-10 фінансових директорів України. Не знаю, що там видно, не видно, але там, типа, така прикольна штука. Ну, теж цікавий досвід, насправді, стрьомно було подаватись на якісь конкурси, якась комісія. Ну, але, по суті, це дуже приємно. Ось, і от, ну, коли я фінансовим директором працював, було, ну, крайні 2 проєкти з вами поділюсь. Якщо, може, хтось чув, така компанія «Фосервіс», послуги таємних покупців робить. Не чули? От Ліда, Маша. Ні. Арсен, бачив, чув? Теж ні. Тобто, дивіться, логіка яка?
коли в тебе один супермаркет, ти сам як власник можеш перевіряти сервіс. Ти можеш перевіряти викладку, тобто ти можеш перевіряти, яка якість, ну, в тебе відбувається. Коли в тебе їх 5, стає важче. А коли 100 і в 50 країнах, то контроль якості – це дуже складне питання, контроль стандартів. І от є така послуга, називається послуга таємних покупців. Я туди зайшов, коли власник мав бажання, ну, продавати цей бізнес, і що ми там змінили 3 архітектури. Ми повністю поміняли юридичну архітектуру, тобто якщо до того, як ми це почали робити, було, ну, декілька офшорів, декілька там... Так, а там хто в нас організатор сьогодні? Я хочу все-таки запитати, нас пишуть чи ні? Да, да, відео записується. А можна якось його виключити? А то давайте. Я не буду про податки і про офшори відверто розповідати, а людям це цікаво буде. Ну, давайте ми його запишемо, а потім ви з Владимиром поговорите, і ми, якщо що, узалімо. Да? Тому що це не моя, как бы... Не буду брати на себе таку відповідальність. Я зараз Володимиру напишу. Тобто, дивіться, хорошо. По суті, ми що зробили? Ми відкрили холдингову компанію в Австрії, операційну компанію в Словаччині і в 9 країнах офіси продаж. Тобто це звучить, знаєте, типу, відкрив просто, а насправді це дуже складна робота, тому що ти повинен, по-перше, власник бізнес повинен переїхати в іншу країну, відкрити там банк, рахунок, офіс. І, ну, це задача там на 2 роки життя. І в 9 країнах офіси продаж. Тобто хед-офіс. До цього це було лише там Україна, центральний офіс, і, ну, продажі були в 50 країнах світу. Офіси сейлс відкрили Україна, Росія, Казахстан, Азербайджан, Грузія, Румунія, Болгарія та Туреччина та Республіка Білорусь. Тобто гроші підіймались з 9 країн, а платились оцих тайних перевірок в місяць було 100 тисяч. Це от доковідна статистика. Тобто 100 тисяч платежів більше, ніж в 50 країнах світу. І от ми тоді вже там в 2014 році інтегрували всі можливі платіжні системи, там від Private24, Contact, PayPal, Pioneer. Тобто дуже багато було інтегровано, коли в Україні навіть багато людей назв цих не знали. Ось. І що ми ще таке велике зробили? Це облікова система. От як сьогодні хто там нам про Excel казав, то хто про Excel сьогодні казав? Ну, я говорила за те, що мені дуже сподобалась вчорашня лекція. А, тобто ми сьогодні теж про це трохи поговоримо. І давайте домовимось. А ви вже бачите мою презентацію, ребят? Так, перший слайд. Дивіться, от я хочу одразу там домовитись про певний формат діалогу. Тобто прохання наступне. Перше, це не вірити моїм словам, тобто реально піддавати все критиці. Тобто, ну, мало ли, що там він каже, піддавайте це критиці. Якщо в чомусь сумніваєтесь, то, ну, задавайте питання, не погоджуйтесь. Тому що, ну, коли воно, ну, воно не заходить, коли ти з чим не погоджуєшся, тобто я вам не збираюсь розповідати якусь теорію, я з вами ділюсь частиною свого життя, яке, ну, просто моя практика. І якщо б я з Володією не товаришував, ви б мене насправді і не побачили в реальному житті. Перше, тобто не вірте моїм словам, піддавайте їх критиці. Друге, це, будь ласка, шукайте принципи. Тобто от закінчився світ, коли, як це сказати, коли 10 секретів успіху, 5 кроків до незалежності. Тобто світ дуже волатильний, він дуже змінюється. І от є принцип, а є, ну, от як це зробити? Тобто коли ти розумієш принцип замість простих рішень, тобто ти набагато, ну, вірогідність того, що у вас в житті все получиться, вона набагато більше. Третій принцип, от я хочу, щоб ви його запам'ятали, що, знаєте, бізнес-школи, от, ну, я викладаю в одній з найкращих бізнес-школ України, Києво-Могилянська бізнес-школа. І от мені сподобалось, як там
керівник, декан, сказав таку фразу, що бізнес-школа – це вам не бурса, вона не дає питання, відповідь на питання «як». Бізнес-школа дає відповідь на питання «що робити» та «чому робити». Розумієте? Тобто, ну, це різний взагалі підход. Коли ти розумієш, що робити та навіщо воно потрібно, то незалежно від того, як волатильно буде змінюватись світ, то ну, вас набагато більше вийде. І основне, що ставте питання у процесі доповіді. Тобто я ну, не хочу, щоб просто в мене був якийсь діалог, я буду там іноді відволікатись на вас, знаєте, щоб, ну, щоб якесь спілкування було. Тобто, тому що ну, це і цікавіше, і мені важливо, щоб коли ви задаєте питання, значить воно вам цікаво. Коли не задаєте питання, значить воно якось ну, не цікаво, не потрібно. Ну, щоб ви от щось не зрозуміло, ви одразу мене питаєте. Після цієї компанії Фосервіс я працював, мене схантив один народний депутат, і вийшло, ну коротше, якщо до цього 13 років я займався от корпоративними фінансами, ми з вами про них сьогодні дуже багато будемо говорити, а після цього мене занурило в особисті фінанси, тобто там інвестиції, особисте оподаткування, перевірки в нових антикорупційних органах, тобто ну такий дуже цікавий досвід. Ось це коротко про мене. Цікаво? Включайте мікрофони там, от, хто хоче, хто щось там. Дуже цікаво. О, Тетяна, дякую за підтримку. Дивіться, про що ми сьогодні будемо говорити? Ми будемо говорити про корпоративні фінанси. Дивіться, я вам покажу такий слайд цікавий, як на мене. Фінансист – це дуже таке узагальнююче поняття. От там, не знаю, більшість цього, що ви сьогодні побачите, це неможливо прочитати в книжках. Це досвід і певна така, ну, на практичні напрацювання. От як я для себе ідентифікую фінансистів? В мене їх 5 категорій, і їх треба відрізняти. От як я розумію, всі тут фінансисти, але вони всі ми різні. От я входжу в клуб фінансових директорів України, там кожний фінансовий директор спеціалізується на чомусь одному і дуже мало, ну, коротше, є певні, ну, щось однакове, але дуже багато специфіки. Перший тип фінансистів – це фінансисти, які займаються цінними паперами. Хто читав книгу «Теодор Драйзер. Фінансист»? Я читав. Добрий день. Саша, вітання вам. Про що вона? Про хлопця, який почав ну, таку підприємницьку діяльність і почав використовувати такі от фінансові знання, ну не те, щоб фінансові знання, про те, що хлопець почав вести таку от підприємницьку діяльність і почав на цьому рости, розвивати, заробляти гроші. Ви сказали дуже правильну річ. Фінансист, який займається цінними паперами, це підприємець. Задача будь-якого бізнесу, підприємницької діяльності – це дешевше купити, дорожче продати. Розуміємо, да? Тобто це підприємець. Всім раджу, до речі, цю книгу, щоб ви розуміли, вона там описує 17-18 сторіччя. Може там, да, це до Першої світової. В них вже працював фондовий ринок. Тобто це коли от... Вона описує вже початок 20-го, якщо я не помиляюсь. От я теж не пам'ятаю, про які часи, але мені здається, що... Це було до 12-го року минулого сторіччя. От супер, Тетян, дякую. Я от, до речі, для мене, дивіться, ми живемо в 21-му сторіччі, і в нас в Україні, в пострадянських країнах немає взагалі якісного фондового ринку. Але ми всі з вами чуємо такі терміни, як капіталізація Google, капіталізація Apple, капіталізація компанії Ілона Маска. Оце відповідь від фондового ринку.
Тобто, що це таке капіталізація? Умов. Я дуже багато буду речей спрощувати, щоб, щоб не знаю, не загажувати голову якимись там заумними термінами. Дивіться, щоб коли у компанії там 100 акцій, вони мають певну вартість, ринкову вартість. І, умовно кажучи, там Аделія, Тетяна хочуть купити цю акцію по $1, а я хочу по $10. І коли продавець виставляє певний лот, йому вигідніше продати мені. Я через декілька років або одразу, там, в залежності від новин в СМІ, продаю це за $20. Я вже заробив 10 центів. Тобто фінансист, який займається цінними паперами, це підприємець. Тобто він там насправді в цінних паперах там дві доходності, але ми про це теж поговоримо. І це не про мене. Тобто я не торгую цінними паперами, я не займаюсь підприємницькою діяльністю, я корпоративний фінансовий директор. Ми про них от далі поговоримо. Другий фінансист, от хтось з вас сьогодні казав, що навчається так звані фінанси та кредит, є такі факультети. Хто навчається? Скажіть там пару, декілька слів. Я навчаюсь. От. Ви в моїй суб'єктивній ієрархії, Тетяна, відноситесь до банки, фінансисти, які займаються банківською справою. Якщо ви туди підете працювати. У нас, до речі, в країні було 180 банків, зараз я спрощую. Зараз лишилось десь 70. Тетяна, можете мені там паралельно прогуглити все-таки, про які часи пишеться книга «Фінансист»? Якщо буде така можливість. Про 1860 рік, 1890. Дякую, Саш. Тобто, в принципі, 19-те сторіччя. Клас. Супер. Просто книга була видана в 1900 там якомусь, але події описуються саме 1860-х років. Да, просто я не дуже гарно знаю американську історію, а вони там говорили про часи, коли там суспільство скидалось грошима та будували на ці гроші будували залізну дорогу. Тобто, там цікаві історії. Я щось її так раніше відніс, помилився. Окей, тобто друга категорія банкири, вони для мене тотально інший світ. Для ярких таких елементів основний фінансовий звіт, ми його теж сьогодні з вами побачимо, проаналізуємо трошки, називається баланс. Він складається завжди з двох частин. Все в те, що є в бізнесу, активи і зобов'язання, так звані пасиві зобов'язання та капітал. В банкірів він згори на ноги поставлений. Тобто, що для мене, для корпоративного фінансиста, от якщо я Саші продам цей телефон, він мені буде винен там $1200. Це актив, в мене дебіторська заборгованість. Телефон на складі, яким я торгую, так само є активом. В банку це пасиви. Тобто сенси в корпоративних фінансистів та банківських фінансистів, вони різні. І це треба розуміти, от коли там людей наймаєш на роботу, коли спілкуєшся. Тобто коли ви вивчаєте в банківські справи пасиви, для мене це активи. Розумієте? Тобто це інший світ фінансистів. Третій – це державні фінанси. Людей, яких я, от до цього в мене не існувало такої категорії, а потім я познайомився з Віктором Михайловичем Пензеником, він до нас якось в клуб приходив, я з ним один раз там напросився на каву, а може пару разів, вже не пам'ятаю. І було дуже цікаво, що його компетенції, тобто державницькі фінанси, це питання емісії грошей, це питання запозичення грошей в інших держав, це інший професійний світ. Так вони схожі, це теж фінансист, але це повністю інший світ. Я там теж не розбираюсь. Четвертий тип фінансистів – це так звані неприбуткові організації. Для більшості компаній основна задача – це заробіток прибутку, правильно? А неприбуткові організації – інша задача – знайти гроші, розподілити їх так, щоб комусь допомогти, як якісь там допомога була. От, і п'ятий тип – це корпоративні фінанси. Оце все про мене.
які там є спеціальності, спеціалізації. Це бухгалтер, це казначей, це аудитор і фінансовий директор, і економіст. Ну, це так дуже спрощено, але кожна з цих спеціальностей займається іншою роботою, не схожою. Ну, бухгалтер робить зовсім інші речі, ніж аудитор. Фінансовий директор робить інші речі, ніж казначей або економіст. Тобто, от знаєте, от, ну, коли ти зростаєш по кар'єрній, ну, сходинці, треба розуміти наступом. Давайте ще одну історію зробимо. Я вам зараз спробую в чат скинути лінк. Так, в чаті щось тут мені написали. Діана Багнюк написала плюс. Діаночка, і вам плюс. Дивіться, я вам зараз скину лінк на... Так, іди сюди. Де ти є? Так. На дошку. Я там буду малювати, а ви це будете бачити. Так. Google. А ви зараз бачите те, що в мене на екрані? Ілі тільки презентацію бачите? Тільки презентацію. Окей. Так, Jimboard. Копіювати і вставити вам в чат. Так. А ну-ка, відкрийте його, будь ласочка. Поставте плюсики в чаті, хто бачить, що я тут буду малювати. Бачите лінк? Так, 2-3 людини бачать. Мені потрібно, щоб всі приймали участь. Мені не цікаво. О! Саша, дякую, Іван, дякую. Наталі 3 рази проплюсувала. Бачить, 3 рази. А може це так? Емоційно. О, молодці. Дякую, що приєднуєтесь. Дивіться, в чому тут історія? Коли ми дивимось про от, ну, певне корпоративне зростання, так, а як тебе зробити? А, я зрозумів, я тут потягав трохи презентацію, не видно. Зараз я її якось так зсуну. Нехай так буде. То дивіться, в чому логіка. Коли ти закінчив навчання, в тебе дуже мало практичного досвіду. Будь-яка спеціалізація, яка в тебе, ну, буде, тобі потрібно, ну, вибачте за мій почерк, досвіди. Тобто потрібне зростання в досвіді. І тут, ну, те, з чим я стикався, маю надію, інформація ця вам буде корисна, логіка наступна, що от є бухгалтер, є, який, по суті, займається проведенням документів. Ми про це з вами поговоримо. Є умовно казначей, який займається управлінням оплатами, грошима. Є економіст, там економіка. Це людина, яка, по суті, ну, з допомогою інших департаментів робить певні прогнози майбутнього, план-факторний аналіз, тобто аналіз відхилень та розуміння різних показників. Тобто спростимо, нехай буде це базові три, ну, є аудитор. О, да, це теж, ну. Аудит – це взагалі людина, посада, яка перевіряє якість бухгалтерського та податкового звіту. Тобто ось три спеціальності, але вони різні. І дивіться, от як відбувається зростання. Воно відбувається наступним образом, що, чином. Коли ми зростаємо в менеджменті. Менеджмент – це управління людьми, так званий емоціональний інтелект. І з будь-якої посади, звідки б ви не почували свій кар'єрний шлях, вам потрібно зростати, по-перше, в своїх хард-скілах, тобто в фінансах,
а по-друге, в емоційному інтелекту. І от, ну, пропустивши там, ну, дуже багато ланок зростання, chief financial officer або фінансовий директор. Це людина, от я свій шлях, дивіться, почав з, як ми з вами трохи говорили, з бухгалтерського обліку, так? І, умовно кажучи, економіку я не буду так якісно знати, як я знав бухгалтерський облік. В аудиті я взагалі не працював. І от, ну, це такий вам цікавий лайфхак, що от коли будете зростати та набувати певних навичок, що треба зростати як в так званих hard skill-ах, так і в soft skill-ах. Тобто hard skill – це, ну, певна професійна, от те, що там ми вивчаємо з вами на предметах, це математика, це стандарти бухобліку, це міжнародні стандарти, це податкова звітність, це управлінська звітність. Але щоб заробляти більше, треба ще розвивати свій емоційний інтелект і розвиватись в менеджменті, в управлінні людьми. Оце такий вам історія по тому, от, які бувають фінансисти, які спеціалізації і, ну, як ефективно зростати. Така вам цікава історія. Додам вам в життя трохи болю. Все, можете переходити на презентацію. Я ще буду там багато малювати. В мене є запитання. Давайте, Тетяна. Чи не могли б ви описати портрет початкового спеціаліста і фінансового директора? Тобто, яка між ними емоційно-інтелектуальна різниця? Пояснюю. Дивіться. Є така дуже цікава річ. От я вам на прикладі розповім. Ну, бухгалтер – це, по суті, людина, яка все життя працює з... Ну, це лише маленька частина, не знаю, бачите ви чи не бачите, документів, да? Ну, це доволі скучна робота. Тобто він дивиться документ, проводить його в обліку, дивиться в одну табличку, в іншу там базу даних і порівнює між собою. Ця професія, вона потребує так званого, ну, певної інтроверсії. Розумієте, да? Умовно кажучи, економіст – це так само людина, яка робить економічний аналіз, аналізує дані, але їй вже потрібно комунікувати з іншими людьми. Умовно кажучи, от з чого складається бюджет? Спрощуємо. Бюджет доходів та бюджет видатків. І от щоб йому якісно вказати цифру бюджету доходів на наступний рік, йому вже потрібно комунікувати з комерційним директором, з відділом продажів, розумієте, да? І ось відбувається це зростання. Коли людина, от кожен з нас є більш схильний до якоїсь інтроверсії або до якоїсь екстраверсії. І отут мені... Запам'ятайте лише, от ви задали питання, різниця між починаючим і фінансовим директором. І отут запам'ятайте базову ідею про інтроверсію та екстраверсію. А тут зараз давайте розкладемо один бізнес-процес ріелторського бізнесу. Треба ріелтор знайти квартиру для того, щоб її продати. Спрощуємо, там, не оренда ніяка. Що треба зробити? Треба продивитись дуже багато баз даних, треба передивитись сайти і знайти певну шорт-ліст об'єктів, просто сісти і попрацювати там годину, дві, три з базами даних, ні з ким не спілкуючись. Це інтроверсія. Далі, наступний етап. Треба вийти на перемовини з людьми. Тобто, щоб вони погодились віддати вам цю квартиру в, ну, для продажу, в управління, так? І що відбувається? Тут повністю інші навички. Тобто тобі треба, щоб людина тобі почала довіряти, тобі потрібно, щоб ця людина, ну, щоб ти посміхався, щоб ти, ну, з тобою було комфортно спілкуватись. Тому що люди, з якими некомфортно спілкуватись і не, ти не відчуваєш від них довіри, то ти їм свою квартиру на продаж не віддаш. Тетяна, згодні? Зараз дивимось наступний етап. Тобто ми проглядаємо бізнес-процес. Наступний етап – знайти покупця. Так само, перший етап – це база даних. Зробити шорт-ліст, хто бажає купити квартиру.
третій етап. Четвертий етап – це потрібно з цими людьми поспілкуватись, водити їх на перегляди. Тобто це екстроверсія. Наступний етап – знову інтроверсія, це знову документи. Треба співпрацювати з нотаріусами, з всіма, ну, тобто потрібно якісно або підготовити, або зробити супровід цих документів. І дивіться, іноді компанії намагаються знайти людей, які на 50% інтроверт, на 50% екстраверт. А відповідь, що такі люди – це топ-менеджери. І ці люди завжди вартують дорого. Тобто я можу пару тижнів сидіти за звітами. Розумієте, Тетяна? Але я можу місяць їздити і літати по всіх країнах. Ну от я був там в Австрії, в Гонконгу, в Китаї, на Філіппінах. Дуже багато по Україні літаю. Для того, щоб спілкуватись, розумієте, з аудиторами, з бухгалтерами, з юристами. Розумієте? І це топ-менеджер, який заробляє більше. Ось і є різниця. Починаючи, у нас у кожного з вами є базові задатки по інтроверсії, екстраверсії, і кожному з нас, щоб рости в топ-менеджменті, буде потрібно, ну, пахати над собою, щоб розвинути протилежну собі частину. Бо ну, людина на пошук бази даних, от щоб сіла, інтроверт, він буде коштувати там 10 тисяч гривень. Людина, яка буде продавати, ну, може 15 тисяч гривень. Людина, яка може зробити весь цей цикл, це власник свого бізнесу. Розумієте, про що я, да? Тетяна, дав відповідь? Так, повноцінно. Так, дякую. Дивіться, рухаємось потроху далі. Це біль, яка у нас є в країні. Це індекс фінансової грамотності. Бачите, де Україна? В топі, але з іншого боку. І ось це насправді така штука, коли, ну, ми працюємо, ми живемо з такими людьми, які приймають рішення про кредити, про платити, не платити, про де навчатись, тобто що купувати. Тобто фінансова досвідченість в нас в країні дуже на низькому рівні. Це базова штука, яку ви повинні розуміти, що більшість людей, з якими ми з вами спілкуємось, яким ми з вами довіряємо, які більшість, я не кажу всі, але більшість людей має фінансово, вони фінансово неграмотні. І якщо у вас є бажання, ну, бути ефективним, бути, ну, якісним фінансистом або якісним, супер, дякую за підняття руки, вам потрібно, ну, шукати це, ну, ці джерела інформації. Це просто вам для затравки, що, ну, ми живемо в країні, де фінансова грамотність на низькому рівні. Так, Лідія, давайте. Ну, звідки ці дані і як вони будувалися? Просто мені цікаво, як можна переходити на країну, наприклад, ставлення до фінансової грамотності. Дивіться, насправді це в відкритих джерелах. Ще вам скажу таку штуку. Давайте зробимо принтскрін зараз. Не цей, а ось цей. Тобто я не маю жодної надії на те, що я вам все розповім. Але я вам дам ось ці там 7 книжок умовних, які вам допоможуть. Тобто моя задача, яку я для себе ставлю, щоб ви забажали навчатись фінансам. Я зараз дістану ці книжки, вони в мене на шафі лежать. Просто, щоб ви розуміли перші дві. Так, це перша. І це друга. Ви просто задали питання про цей, як би сказати, про цей рейтинг. Дуже багато із, ну, джерел, відкритих джерел і дуже багато що можна знайти. От дивіться, от в цих книжках є все, що я вам буду розповідати. Ось це перша книжка. Це Карян Волш «Ключові показники менеджменту». Бачите, яка вона, да? Невеличка. І вона потрібна фінансовим директорам, економістам, власникам бізнесу. А ось ця книжка, бачите, да? Управлінський облік, важить, мабуть, кілограма два.
Тобто я навіть ідеї не маю, що я вам все розповім. Моя задача, щоб ви от сфотографували це. Якщо щось зайшло, то ви маєте знайти, де ці джерела інформації. Ось, і як вони там це рахували, я не знаю, але для мене це ілюстрація того, що срака в нас в країні з фінансовою грамотністю. Вибачте за жорстке слово, але це погана історія. Далі, наступна ідея, щоб ви от розумієте, що успіх і взагалі, що відбувається в житті, це все, що відбувається у вас в голові. Тобто, якими результат вашого життя залежить від того, як ви мислите, тобто система мислення. От наступна книга, хто її не читав? Бачите, знизу написано Роберт Кіосакі «Квадрат грошового потоку». Хто його не читав, поставте, будь ласка, мінус в нашому з вами чаті. Відверто, тобто, тут нічого такого. Роберт Кіосакі «Квадрат грошового потоку». Як на мене, базова книжка, хто не читав, ага, зараз би знайти, де той чат. Ага, так. Подробніший чат. О, на жаль, ні. Раджу прочитати, в принципі, багато людей, ребят, не читали. Тобто, базово, тоді пояснюю, гроші до людей заходять завжди лише з чотирьох джерел. Все. Як тут так, щоб воно видно було? Тобто чотири джерела, більше нема. От немає, немає. Тобто їх не 598, ні 632, лише чотири джерела походження статків, багатства, там, грошей, великих, малих, середніх. Перше – це робота. Пішов на роботу, отримав зарплату. Оце про все ця книжка. Друге – це зробив малий бізнес, тобто кав'ярню відкрив, там мале підприємство, друге джерело. Тобто ти вже підприємець невеличкого рівня. Третій рівень – це великий системний бізнес. Я для себе це ідентифікую, коли власник перестав керувати. Коли починає працювати професійний менеджмент, коли ідеально, коли компанія як Apple, Google, там, Microsoft, whatever, it could be, працює на фондових ринках, тобто є певні акції. І четверте, як до нас попадають гроші, це інвестиції. В нас в країні фондового ринку немає. Єдиний інструмент, який є, це облігації державного займу. Тобто депозити – це не інвестиції, це перекриття інфляції. Всі розуміють, що таке слово інфляція? Так. Да. Лідочка, розкажіть, будь ласка, що таке інфляція? Інфляція – це коли за ту ж саму таку номінальне значення грошей ми вже можемо купити менше благ отримати. Ви відмінниця. Відповіла як по підручнику. Скажіть, будь ласка, чи є інфляція в Америці? Звісно, взагалі є інфляція по всьому світу. Тому що, а в Європі? Мені здається, якщо я в Америці, то значно має бути в Європі. Грошова маса збільшується. Чим більше грошей, тим менше кожна одиниця відкладає. А ми з вами відкладаємо гроші? Звісно. А в чому? Поки що в гривнях. Ага, тобто, коли буде трохи більше, буде в доларах. Так. Але завжди треба розуміти, що інфляція є всюди. Знаєте, як тільки як її просто без наукових термінів собі пояснити? Є країна, в якій надрукували, умовно кажучи, в мене тут чай, от туди надрукували 100 одиниць грошей і закрили її, так? От все, нема більше. І віддали її Саші. Він такий в тіні сидить, такий, в нього загадковий вигляд, такий, як рицар там щось скривається там. Віддали йому бізнесом займатись під 1% на рік. О, Саша світло включив. Саша, дякую. Вийди з тіні. Ось, і що відбувається? Дивіться, Саші дали гроші під 1% на рік. Зараз питання до всіх. Через рік що треба зробити? Оцій умовній країні, де є лише 100 доларів. Що треба зробити? Давайте якісь версії. Напевно, надрукувати гроші ще,
щоб виплатити йому. Марія, залишити в себе. Марія, ви геній. Тобто вся інфляція знаходиться в тому, що всі світові країни друкують гроші. Всі. До єдиної. Розумієте, да? Тобто, ну, у вас цієї пам'яті нема, а я в 2000 році переїхав в Київ, і квартира в Києві вартувала 3-5 тисяч доларів. Зараз, дай Бог, за 90-120 щось нормальне знайти. Дивіться, 21 рік, ось це доларова інфляція, яку ми з вами відчуваємо. А багато людей в нас взагалі в країні не розумієш от, суті інфляції. От, тому що в нас гривня девалює швидше, ніж долар. Ну, тому що я не знаю, як ви, а я пам'ятаю долар по 2 гривні, по 5 гривень, по 8 гривень, по 14 гривень, а зараз вже 27. Тобто вже є логіка, що ну, через декілька років долар буде 30, а може й 35. Питання в тому, що гривня девальвує швидше, ніж долар. Гривня девальвує швидше, ніж євро. Тобто це макроекономічні питання, але ну, в корпоративних фінансах, в управлінні бізнесу через фінанси, в особистих фінансах, не розуміючи цих базових засад. Тобто перше, які є фінансисти? Друге, що фінансова грамотність в нас далеко в топі, знизу. Третє, що є лише 4 заходи, засоби, як ми заробляємо, всі як заробляють гроші. В нас в Україні з четвертої, ну якби з четвертим блоком халепа. Ось, ну це базові штуки. Рухаємось далі. Інвестиції. Що треба розуміти? От, ну, будь-який бізнес – це так само інвестиція. Цього кадру ви ніде взагалі не знайдете. Раджу вам його сфоткати. Тому що презентацію я вам не дам. Дивіться, що в ньому цікавого. От майже всі аналізують питання вкладати, відповідь на питання дають собі відповідь на питання вкладати в щось гроші чи не вкладати, виходячи з однофакторного аналізу. Він в нас з вами знаходиться в, не знаю, в мене в правому кутку. Доходи. Розуміємо, да? Як воно по суті базово розглядається. Це вклав 100 доларів, через рік отримав 101. Яка доходність? Так, Саша, ви вийшли з тіні. Яка так. доходність? Ну, 1% виходить. Супер. Ось це найвища математика фінансів. Доходність на капітал. І це єдиний показник. Просто знаєте, от я чого це так просто пояснюю, за що мене і цінують дуже багато там підприємців, бізнес-школ. Тому що в вузах нам засрали голову дофіга дуже складних понять. А все, вся економіка приходить до цього одного показника. Доход на інвестований капітал. Називається ROIC. Return – повернення on invested capital. ROIC. Доходність. Але коли ти приймаєш рішення вкласти гроші в крипту, в біток, цінних паперів американських купити, кав'ярню відкрити, нерухомість купити, золото купити. Є, знаєте, такий 1, 2,5, 5, 10 грамів, кілограмні злиточки є. Валюту іншу купити. Тобто ти приймаєш інвестиційне рішення. Перше, що ти аналізуєш, і нас до цього, ну всі про це говорять, доходність. Ми з вами вже її навчились і на все життя запам'ятали, як її рахувати. Друге поняття. Це ліквідність. Що таке ліквідність? То, наскільки товар або позиція може легко продаватися? Правильно. Тобто ліквідність – це логіка повністю проста. От сьогодні в мене 100 доларів є, я можу її Тетяні подарувати. От просто піти квіти купити, правильно? Ліквідний товар.
а якщо в мене є шмат золота, чи зможу я Тетяні на ці гроші купити квіти? Ну, дуже важко, якби, або піляти від нього там, ну, розумієте, да? Ліквідність менша. Бізнес, чи ліквідний в нас бізнес як інвестиція? Чи можна його дуже легко продати? Відповідайте, народ. Ну, мені здається, це досить часне питання, і це залежить від бізнесу. Один бізнес може бути більш ліквідний, інший менш ліквідний. Порівняно із $100 бізнес мало ліквідний. Менш ліквідний. От просто давайте покачаємо цю тему. Тобто, дивіться, от бізнес-школи так роблять навчання. Тобто, є якась інформація, ви її повинні через себе пропустити. Хто ще думає, що таке ліквідність? От як оцінити ліквідність бізнесу в країні? Думайте завжди про практичні приклади. За який час можна реалізувати там, наприклад, той же бізнес і отримати гроші? Класно. Дивіться, в чому відрізняється теорія від практики? Практика виглядає наступним чином. Нас тут з вами якась кількість людей. Мені тут незручно. От скільки нас людей зараз підключилось? Хто бачить, там є цифра, в мене просто презентація не дуже... 46 людей. От в кого з нас 46 людей є друзі, знайомі, родичі, які продали бізнес? Ну, народ. Можливо, у вас є, у нас точно немає. От дивіться, це статистика. Тобто ліквідність бізнесу в країні так само в топі знизу. Розумієте, да? Тобто бізнес дуже, не дуже ліквідна така штука. Так, доходність в ній повинна бути більше, але продати, от ти всунув гроші, от, знаєте, наступна, яка, бачите, американські автівки, да, там тягають з Америки, дешевші, бідки, роблять їх. До речі, Віолета, хочу відкоментувати, дуже дякую за коментар, і без ПДФО. Про податки я спрощую, щоб ви розуміли. Я просто в банку працюю, і в мене часто дуже люди приходять, а 7% річних, а це чекайте мінус податок, то це взагалі нічого не буде, я нічого не буду ставити. Клас, клас, клас. Дуже, дуже правильний коментар. Ось, просто хотів відреагувати. Дивіться, ліквідність – це другий фактор аналізу. Тобто, чи буде можливість швидко це знову зробити грошима. Тому що гроші, вони найбільш ліквідні. Ну, наразі зараз. Щоб ви зрозуміли, що зараз відбувається. Зараз ліквідність ось цих грошей, ось цих, стає набагато менше, ніж ліквідність безготівкових грошей. Теж цікава історія. Що я зараз спостерігаю? Що, ну, багаті люди, які мають можливість купити автівку нову кожного року або квартиру ще одну, якщо вони не дадуть відповідь в банку на питання джерело походження цих коштів, в них не буде можливості купити ані квартиру, ані машину. Тобто безготівкові гроші стають більш ліквідними, ніж готівкові. Тому що готівкові треба покласти в банк на велику покупку і зробити, ну, певні пояснення, або податкові декларації, або там, ну, по суті, податкові декларації. Я розумію. Іншого майна, наприклад. Також. Таких прикладів, щоб ви розуміли, в мене я вам з 50 наберу, але правильно. Тобто ти продав майно. Але якщо якісний у вас банкір, він вас задасть наступне питання. Окей. За $120,000 ви продаєте цю квартиру, так? Тобто ви можете 120 тисяч покласти на рахунок. А за скільки ви її купили? І ось тут виходить штука, що якщо ти лише продав квартиру, ти можеш пояснити лише 20 тисяч, якщо ти її купив за 100. Розумієте? Цікаво хоч трошки? Ні, поясніть, будь ласка, не зрозуміло. Ну, я купив квартиру за 100. О, а може хтось пояснить? Давайте, включайтесь, народ.
Хтось коментував там. Ну, ми купили, ми вклали, якби. Я попитаю. А якщо ми беремо там наслідство, або там мама збирала всю життя, або що таке, то ж як-то так можна об'яснити? Смотрите, логіка следующая, що вот такие простячковые ответы вообще не канают. Почему? Потому что, во-первых, ваша мама, бабушка где-то работала, все вышли из Советского Союза, зарплаты были маленькие, налоги никто не платил, и очень мало, то есть вот, ну, имея ответ на вопрос, где ты взял, мама подарила, нужно иметь ответ на вопрос, а где мама взяла? Понимаете? Окей? Mm-hmm. Ладно, движемся дальше. То есть смотрите, мы начали с вопроса ликвидности. То есть это вот второй фактор для анализа любой инвестиции. Третий фактор – это риск. Риск выглядит следующим образом, что вложил 100 тысяч, получил 0. То есть вот он весь, вообще весь существующий риск-менеджмент. Сюда вкладывается там в эту часть. Вложил 100, получил 0. Или вложил 100 и надо еще 50 доложить. То есть вот он вам весь инвестиционный менеджмент в одном слайде. Любая инвестиция – это анализ трех факторов. Доходность на капитал, насколько это снова сможет стать деньгами, ликвидность и риск. Там куча факторов. Верю, не верю, буду, не буду. Но вот он весь вам инвестиционный анализ. Дальше, что надо еще понимать? Такую историю, как экономические циклы. Тобто воно виглядає наступним чином, що, ну, це одна з економічних теорій. Насправді їх дуже багато, але логіка виглядає наступним чином. Коли є пік економіки, якщо от бачите тут ціна, да, і є час. Потім ціна, ну, умовно кажучи, ціною акції Google, да? Тобто вона вартує там, $1200, потім рецесія, ну так званий там рецесія, спад, вартує 1100, а потім підіймається до умовних там $2000. Оце є економічний цикл. Тобто є теорія, що кожного разу є спад та падіння, ну, зростання, спад та підйом, спад та підйом. Ну, оце теорія економічних циклів. Ми з вами це, ну, на фондовий ринок американський, це найдовша записана історія, і це, ну, дуже, ну, якісно проглядається. Наступна штука. Це якісь такі суб'єктивні ідеї, замітки про інвестиції. Світ дуже швидко змінюється, однієї стратегії, одного плану замало. Просто нема, от знаєте, в нас люди намагаються піти простим шляхом, от шляхом, ну, щось придумав одне і думає, все, я на все життя буду це робити. Це має певні обмеження. Друга історія, будь ласка, не влізайте в нереальні лохотрони. Розумійте таке поняття, як вартість або ціна грошей. Хто розуміє, що це таке? Вартість грошей. Ну, мені здається, вартість грошей це... Якщо я правильно зрозуміла, то, наприклад, коли ми беремо кредит, то ми платимо за ці гроші. Тобто ми беремо кредит на 5 тисяч грошей, а це 5 тисяч гривень, щоб отримати їх зараз. Ми за це там заплатимо якийсь відсоток. Супер. І в результаті це буде коштувати нам більше. Супер, Лідочка. От в цьому вашій простій відповіді є всі відповіді на вартість грошей. Дивіться, ми беремо гроші де? Не вимикайте мікрофон. Де ми? От я можу взяти гроші. Де? У друга, у банка. Окей, спрощуємо, у банку. Де банк бере гроші? У інших банків вже або сам заробляє. Далі, або... далі, ні-ні-ні. Або може взяти, не знаю, кредит. Шукайте завжди логіки, перше джерело. НБУ? Точно. А НБУ що робить? Придає кредит. Друкує. Або займає. Тобто, ну, ми складну теорію робимо простою. І дивіться, якщо я в банку займаю гроші під 17%, Іване, дякую, що камеру включили. Дуже приємно людей бачити. Чим більше включаються, тим цікавіше стає. Далі, цей банк, умовно кажучи, бере це за 7%. Розумієте, да?
а НБУ їх друкує, хтось там платить за цю історію? От як вас от по відчуттях? Максиме, теж дякую, що включили камеру. От, Лідочка, ви в нас сьогодні на цьому, на експерименті. Хтось платить за цю історію, що НБУ або центральна, ну, або Банк Швеції, або Центробанк Європи друкує гроші? Хтось за це платить щось? Ну, держава, тому що, по-перше, якщо це банкноти, вони самі мають свою вартість. Лідочка, у держави нема грошей. Нема. От нема. Тобто населення, ви маєте це на увазі? Точно. Ми з вами. От почитайте, є така книга «Еволюція грошей». В мене теж вона є, не буду діставати, вона трошки менша. Тобто, коли держава друкує більше, більше, більше грошей, це так званий скритий податок. Тобто в нас, ну, я пам'ятаю час, коли, блін, я не мов би молодий, але пам'ятаю час, коли можна було хліба купити за гривню 25 копійок. Розумієте, да? Тобто ми з вами платимо це через те, що оця інфляція відбувається. І от рухаємось далі до вартості грошей. Якщо я, як підприємець, нормальний бізнес, щось там придумав, якийсь стартап, ідею. Приходжу до банку, і він мені займає гроші під 17% річних. Як ви гадаєте, як можна відноситись до B2B ювелірії, яка бере гроші під 460% річних? Вмикайте мікрофони. Це піраміда. Ну, от, ну, тобто, дивіться, Саша, щось скажіть. От. Ну, так, да, ну, це звичайна схема Понці. Тобто, просто за рахунок нових вкладників. Потім Тетяна. Саш, договоріть фразу. Ну, тобто, схема Понці розрахована в тому, що гроші приходять від наступних вкладників, а нові вкладники вже в якийсь час гроші не отримують. От і все. Да, так точно. Ну, ви всі дивились, мабуть, розслідування Бігуса, скільки людей в нас в країні туди вклало бабла. Тетян, кажіть, будь ласка. У мене, в принципі, схожа відповідь з Олександром. Прибуток можуть отримати люди, які вклалися тільки на самому початку цієї піраміди. Але нові вкладники, вони і тільки втрачають свої гроші. Давайте це назвати своїми іменами. Вони вкрадають гроші. Це, ну, у тих, хто... Ну, легально вкрасти просто. Так, ну, яке легально? Ніфіга не легально. Тобто, коли ти починаєш розуміти питання вартості грошей, то ти розумієш, блін, ну, нафіга комусь давати гроші під... Хто заплатить за ці гроші 400% річних? Тобто, умовно кажучи, гроші ж рухаються, вони мають свою вартість і вони завжди її дорожчують. Ну, наростання від, ну, хто? Ну, тільки от, ну, люди, яких оманули, обманули. Тобто, дивіться, найдорожчі гроші в нас в Україні – це 25% річних в доларі зайняти у бандитів, які потім, якщо не вернеш, поламають тобі ноги. Або, ну, тобто, розумієте, да? Тобто це найдорожчі гроші. Може, є ще гроші? Я просто не стикався. Так. Ну, є, на жаль, оці от зараз популярні так звані мікрофінансові організації. От, можливо, знаєте, тому там... Супер. Річний відсоток, там я бачив, не знаю, рекламу в метро, і там річна ставка 35%. Тобто, так от. А це залучають інвесторів. Тобто 35% – це не для людей, які займають, це для інвесторів, які вкладають. Так, Саш? Ні, там якраз річна ставка по кредиту. Ну, тобто, якщо порахувати, там же якась, ж... Це якась антиреклама, якось воно не заходить. Ну, так правильно. Просто там мінімум, там скільки, 1.5% чи там ще скільки в день – да, і якщо порахувати, то це там виходить переплата вдвічі більше, ніж сума кредиту, наприклад. Да. Тобто от дивіться,
Просте правило, розумій вартість грошей. Владислава, ви щось так серйозно напряглись, все зрозуміло, нормально? То я хвилююся, о, киває головою, значить нормально. Дякую. Дивіться, рухаємось далі. Це якісь мої такі суб'єктивні тези. Помилки невідворотні, не вкладайте одразу і все. Можете сфоткати цей слайд. Це просто я от для себе набрасував якісь такі тези по інвестуванню, тому що зараз це стає популярною темою. І у вас, дивіться, вчора перший раз за 30 років незалежної України міністр фінансів, знайомий мій, ну не дуже, він два рази я його бачив, сказав, що пенсії в Україні не буде. Ну, тобто всі, хто там до 40 років, розраховувати на пенсію взагалі неможливо. Тобто всі ми думаємо, ну як робити потім, коли ну, будеш менше заробляти. Ну вам ще треба більше почати заробляти, але я вже думаю, коли в мене менше доходів буде, як далі на пенсію жити, на там 2, 3, навіть 10, 20 навіть тисяч гривень. Ну це ж дуже... непросто. Тобто не давайте гроші лісорубам, які збираються торгувати алмазами. Тобто коли ви розглядаєте, чи вкладати, не вкладати інвестицію свої в бізнес, чийсь, треба розуміти, чи є там позитивний досвід. Якщо його немає, то не давайте свої гроші. Основне правило, що треба жити скромніше ваших доходів. Тобто це основне правило. Багатий – це не той, ну, заможній. Це не той, хто багато витрачає, а той, в кого багато є. Далі, накопичуйте або відкладайте 10-20% кожного місяця. 10-20% від 100 гривень, так само 10% від 1000, або 5000, або гривень, або доларів, або будь-чого. Фінансове благополуччя неможливо без фінансових обмежень та планів. Тобто, ну, маркетинг, знаєте, весь світ на нас так тисне, що... Новий, класний. Зараз прийде презентація Apple, захочу наступний, розумієте, да? Ну, тобто маркет, тобто є телефон, завтра буде краще, краще, краще. Тобто без обмежень себе в своїх витратах ви профукаєте все, що у вас є. І я так само. Багатство – це не те, що ви витратили, а те, що ви зберегли, інвестували і передали далі. Ваше авто не повинно коштувати дорожче двох ваших місячних доходів. Двох. Дуже таке цікаве правило, десь я собі підкреслив, от якщо я там заробляю там, 10 тисяч доларів, тобто моя автівка ну, 20 тисяч нормально. Якщо 15, 30, розумієте, тобто певна логіка. Будинок, я чув, що може вартувати десь біля дворічних ваших доходів. Ну, тобто це певні ідеї, це не правила якісь. Ось і основне правило, якому навчають в американському інвестиційному менеджменті, написано внизу. 40-40-20, тобто 40% – це менш ризикові та малодоходні інвестиції. Тобто це нерухомість, золото, стабільні акції, це, ну, умовно кажучи, там, ну, є навіть не прямі акції, а так звані фондові, індексні, там S&P 500, NASDAQ. У нас взагалі є можливість купувати акції Google у кожного українця. Не складно, але треба, ну, треба навчитись. 40% – це середня надійність та середні ризики. Умовно кажучи, це акції Google, Apple, може якісь стартапи там американські, там, може навіть Маск, тобто в них доходність більша, але й ризик більше, ніж у казначейських бумаг, золота, нерухомості. І 20% – це так звана високоризиковані, високодоходні інвестиції. Тобто це біткоін, це ну щось таке, що ну може стрибнути, а може ні. А в нас же люди покладаються, що от все і на одну інвестицію. Окей. Це було трошки вам такого екскурсу в персональні фінанси. Та, будь ласочка, Ліда, кажіть. До речі, підіймайте руки, Ліді, якщо б в мене був якийсь подарок, я б їй подарував вже, вона молодець. У мене запитання таке, чому там горщики просто, там фотка горщиків була? Що? А чому там горщики, на минулому слайді там просто фотка горщиків, я трохи не зрозуміла. А, для мене, ну, не знаю, там вся презентація в мене, це стиль ну, людини, яка робить посуд з глини.
ну, і для мене фінанси – це певна така кропітка робота, яка може дуже швидко розвалитись. Тобто це для мене просто якась ілюстрація, але дякую за уважність. Дивіться. Максиме? Я хотел спросить, а какие основные темы финансовой грамотности нужны для среднестатистического человека в стране с высоким уровнем финансового образования? То есть чего нам именно не хватает, как обычному переходному человеку, не как финансисту, для того, чтобы наш уровень был выше? Понимание инфляции, понимание простых и сложных процессов, понимание доходности денег, стоимости денег. И, как по мне, определенных госполитик в фондовом рынке и в страховом рынке. То есть вот есть то, что, знаете, есть так называемые факторы, которые от нас зависят, а есть факторы, которые не от нас зависят. И вот у нас нет фондовых рынков и нормальной страховой вообще сферы такой. Но это если очень упростить, по моему субъективному мнению. Большинству людей этого вот так. Угу. Можно ли нам создать фондовый рынок? Что? Можно ли нам создать фондовый рынок? В ближайшем будущем. Скажите чуть-чуть больше про себя. Вы студент? Оканчиваю, да. Подработки какие-то есть? Были, но я занимаюсь своими проектами. Классно. Я пытаюсь заниматься предпринимательством в большей части. Супер, отлично. Инвестициями. Отлично. Инвестициями, то есть в криптовую индустрию или в... Я начинал в криптовую индустрию. Сейчас у меня большинство денег лежит там, но сейчас я изучаю портфели, диверсификация портфелей и прочее. Через Interactive Brokers или eToro, или через что? Что за платформа? Пока что еще не... я именно изучаю сам факт. Пока еще не... Я имею в виду, какой практически... Я помню ваш вопрос, поэтому и пытаюсь, чтобы... Какой практически у вас опыт заработка денег? Честно скажите, мы все тут вот... какой практически? Подработка. Разного вида подработки пока. Окей. То есть работа на кого-то, то есть, в ресторане или где-то подрабатывает, да? Если брать доход с инвестиций, то он незначительный был. Отлично. То есть два на кого-то работал и чуть-чуть пробовал инвестиции. Хорошо. Да. Сколько вы с этих подработок заплатили налогов? С последних подработок я не платил налоги. Спасибо. Почему я прошу удалить вообще там эту запись? Потому что есть реальность, а есть то, что можно говорить вслух у нас в стране. Вот реальность выглядит следующим образом, что фондовый рынок не будет работать до тех пор, пока все не станут равными перед законом, все участники экономического рынка, и перестанут обманывать государство и себя же, понимаете, да? То есть вот что такое фондовый рынок? Это когда вы открыли компанию, она зарабатывает прибыль, и не выводит ее через ФОПов, через обнальные конторы, а платит все 18% налога на прибыль. Все заплатили налог на добавленную стоимость до этого. Все заплатили 5% налог на дивиденды и 1.5% военного сбора. Чистая налоговая нагрузка дивидендов 23-33. Только тогда заработает фондовый рынок. А скажите, зачем мне платить как акционеру 23-33 налоговой нагрузки на выручку? То есть вот понимаете, да, заработал 100, а забрал сколько? Включая математику. 77. И что меньше, да, если 23-33, да? Понимаем. Да. То есть это деньги, бабло, которое ты, кровью выстрадал. То есть ты заработал их, понимаем, да? Когда есть возможность заплатить... Сколько, Максим? 5, а можно и 0, если ты... Нет, 5 это если вывел через ФОПов. Обнал тоже не бесплатный. Он стоит там 12, 14, 9, в зависимости от истории. Но ты там вообще не платишь налога на прибыль, но ты имеешь стоимость этих денег, понимаем? То есть фондовый рынок заработает при двух условиях. Когда у нас станут все равными перед законом,
То есть нельзя будет, что мне можно нарушать, а вам нет. И когда будет защита частной собственности. Потому что сегодня это мое, а завтра государство сказало: олигарх, отдавай мне. Я такой говорю: слышь, мужик, моего бизнеса здесь сегодня не будет, завтра я его регистрирую на американскую компанию. Понимаем, да? И теперь мы говорим про фондовый рынок. То есть что это такое? Фондовый рынок – это рынок, содержащий самые долгие деньги в мире. Это когда ты вложил $100 в акцию Google, и если ты акцию через 50 лет продашь своим детям, они будут кем, Максим? Миллионерами. Понимаем, да? Если ты вначале вложил, куда? Ну да, да. А, ну, понимаем, вот фондовый рынок вложил там в Ленинскую кузню, вложил в Укртелеком, вложил в Укрзалезницу. А деньги растырили. И ладно, это госкомпания. В корпоративном бизнесе зачем платить мне дивиденды, если я могу вывести через обнал или через фопов? То есть понимаете, насколько это сложный вопрос? И вы сами, лично вы, нифига не платите налогов. Понял? То есть это вот вопрос не вот тех там богатых коррупционеров, это вопрос всех 37 минус 9 миллионов школьников, ладно, упростим, вопрос всех 20 миллионов взрослых людей, живущих в стране. Вот такая веселая картина. То есть фондовый рынок, да, дай бог, заработает лет через 15. И, возможно... Получается, должна быть какая-то заинтересованность, то есть, в принципе, сейчас с той экономической ситуацией, которая есть в стране, нет никакой заинтересованности нам платить налоги. Ну, большинство же не уходит. Максим, это очень сложный вопрос. То есть смотрите, не ищите упрощения. То есть это находится от образования человека до его доверия государству, до того, как государственные чиновники будут нормально зарабатывать, ценить, ценить свои доходы, ценить свои зарплаты, ценить свои рабочие места. И, если вдруг украл, то ты сел. Точно так же, если вы не доплатили налогов, и вас нашли через 10 лет, вас точно так же там или оштрафовали, или посадили. То есть не на видворотность наказания. То есть, ну, вопрос жутко сложный. Я не знаю на него ответа, когда, но это не просто. Да, Арсен. Меня слышно? Я хотел спросить вот по поводу касаемо налогов, вашего мнения. Изначально что должно произойти первым? Должны сначала уменьшиться ставки налогов, чтобы люди начали, больше людей начало их выплачивать? Или наоборот, сначала всех нужно заставить как бы под батага платить налоги, которые реально, ну, многие считают высокими, и там чуть ли там не 20-30% всей выручки отдавать государству? А потом их постепенно уменьшать. Арсен, сколько вам лет? Не выключайте микрофон, у нас с вами начался... Я не могу включить, потому что у меня сел телефон. Мне 21. Отлично. То есть смотрите, вот отвечая на ваш вопрос, я отвечу вопросом на вопрос. Какая у нас... Если там, ладно, у Арсена пусть там телефон садится, надеюсь, там перескажете ему будет... больно, потому что запись я, скорее всего, удалю. Вы меня на откровенные темы толкаете. Не, я просто переключил к ноутбуку, но тут все, как бы, камеры нету. Ага, я понял. Смотрите, какая у нас налоговая нагрузка на то, чтобы заплатить человеку зарплату? То есть вот, чтобы вам наличными вышло $100, упрощаем, сколько сверху надо заплатить налогов? Любые гипотезы в чате пишите, чтобы вы понимали директора некоторых бизнесов. 22 вроде бы ЕСП у нас, потом военный ответ. Без демагогии. Это цифра, это математика. То есть сколько процентов налоговой нагрузки? Просто угадывайте, пишите, пожалуйста. Кто знает точно? 50, наверное. Сколько? Ну, около 50. Около 50, 142, 142, 30%. Короче, математика выглядит следующим образом. Я вам сейчас упрощу и покажу. Но чтобы вы понимали, мало кто это вообще знал. 142 имелось в виду, $142 надо, чтобы выплатить... Ну, то есть 100 плюс 42, я понял вашу математику. То есть не 142, а 100 плюс 42, правильно? Да.
Вот так вот это выглядит. 51-55. То есть хоть тут проценты, вот вообще, вот Михаил, по-моему, спросил вопрос на тему, что надо разбираться, надо процент уметь считать. Потому что вот если, смотрите, так, сейчас, так, чтобы мне тут видно было, я тут трохи не бачу. Если посчитать 18 плюс 1,5 плюс 22, сколько выходит? 40, по идее. Ну, точную цифру скажи, Арсен. Ну, уже ж 21 год. 18 плюс 1,5 плюс 22. Ну, 41,5. Точно, 41,5. А налоговая нагрузка 51,55. Понимаете? То есть вот сфоткайте себе это, разберитесь с математикой. И у нас, чтобы заплатить человеку зарплату, компания, то есть вот вы на руки, на карту получили 100 гривен, а бизнесу это обошлось 151,55. Для того, чтобы там вот эту тему там с батага всех платить, вот там, ну типа вот, это популизм, нам врут. Как вы думаете, сколько, вот если в Украине там, пусть у вас нет там пока этого объема профессиональных знаний, если в Украине эта налоговая нагрузка 51,55, сколько она в Австрии? Пишем в чате. Я хочу, чтобы все ответили. Вот это проверит шкалу вообще вот просто наших чувств, ожиданий вот по финансовой грамотности. Владислава, я вижу вашу ручку, она черная такая. Спрошу, сейчас договорим про тему налогов. И я уже научился кликать между чатами. Так, играемся. Так, 40, 60. Еще пишите цифры, мало. 20, 60. 64, 60, 90, еще варианты. Может, 10? Че прям такие? 25? Еще пару вариантов, я вам скажу правильный ответ. 70, 60, 30, 15. Ну вот когда 30, 15, 25, это больше, вот, ну я же статистику собираю по ответам людей, 19,5. Это больше то, во что верят люди, в то, что у нас, нам кто-то внушил, что у нас большие налоги. Ребят, в Австрии 95. Вот просто, чтобы мы осознали, вот, что у нас огромные налоги, то у нас их никто не платит. Проблема в том, что я могу через обнал вывести денег и вам заплатить 100 плюс 11, то есть поняли, 11 сверху, а если вы делая легальный бизнес, заплатите та же самая услуга, та же самая цена, 51,55 сверху, то ваш товар будет дешевле, и Арсен, вы не купите iPhone легальный, потому что нелегальный тупо дешевле. Вот это есть равенство всех перед законом. Вопрос не в том, большие или маленькие у нас налоги. Вопрос в том, что у нас неравные правила игры. Что кто-то может не платить, а кто-то платит. В Словакии 93%. Ну, это так вот спросили там вопросик, я ответил. Владиславочка, и еще ваш вопрос.